Як? Ви ще не знали? Тоді ми говоримо до вас. Сьогодні, друзі, ми говоримо про космос. Головні відкриття астрофізики за останні 10 років. Будь-яке дослідження космічних об'єктів триває роками, а його результати зазвичай зрозумілі лише вченим. І сьогодні, друзі, ми вам розкажемо про досягнення космічної індустрії останніх років. І ви дізнаєтеся, я впевнена, для себе багато цікавиночок про те, чого ви ще точно не знали. І так, найперше, друзі, знімок горизонту подій чорної діри. Гравітаційні поля чорних дір настільки сильні, що вони всмоктують всередині все, що туди потрапляє, включаючи випромінювання, газ і планети. Друзі, тобто ми не могли помітити просто чорну діру через те, що ну, космос і так чорний. Як ти її побачиш, як ти її сфотографуєш, ну що там може бути? І кордон чорної діри називають горизонтом подій. Але міжнародний проєкт Event Horizon Telescope 10 квітня 2019 року представив перший знімок горизонту подій чорної діри. Друзі, знімок допоможе встановити, що відбувається з об'єктами поблизу чорної діри в момент, коли матерія обертається на високих швидкостях. Якщо говорити про фотографію, то видно, що як от в цій чорній дірі, саме в центрі, така чорна плямка, а от в об'ємі всього іншого такі кольори, як жовті, помаранчеві, такі все інше, тобто воно все всмокте. Йдемо далі. Наступний цікавий факт про дослідження Марса за допомогою Curiosity. Наукова лабораторія Марса і марсохід Curiosity – найбільш амбітна місія дослідження червоної планети. У 2012 році Curiosity сів на Марс, щоб з'ясувати, чи підходить він для життя. Апарат провів на планеті 2370 марсіанських діб. За цей час він подолав шлях від кратера Гейла до гори Шарп. Це спеціальний такий апарат, обладнаний спеціальною технікою. Щоб ви не думали, що це якісь там люди, це просто такий апарат з камерами і так далі. Серед результатів – дані про небезпечний для астронавтів рівень радіації. Також Curiosity з'ясував, що колись атмосфера на Марсі була більш щільною, а води було більше. На планеті могло існувати життя, це хімічний склад Марса в давнину, дозволяв мікроорганізмам там жити. Зараз ситуація змінилася. Друзі, відкриття гравітаційних хвиль. Взагалі, існування гравітаційних хвиль передбачив ще Ейнштейн у 1916 році, але виявити їх вдалося лише через 100 років, 11 лютого 2016 року. Над виявленням гравітаційних хвиль фізики працювали декілька століть. А що взагалі нам дають ці гравітаційні хвилі і їх відкриття? Друзі, відкриття гравітаційних хвиль, по-перше, це підтвердило теорію про існування теорії гравітації, а по-друге, наприклад, існування цих гравітаційних хвиль допомагає точному калібруванню супутників GPS-навігації та розрахунку траєкторії космічних тіл. Тобто, ми зможемо точно визначити, наприклад, летить комета, чи може бути таке, що якийсь камінчик відколиться, буде летіти на Землю. Ми точно дізнаємось траєкторію польоту, і це нам зможе вберегти планету. Або, наприклад, якщо ви десь загубились, і якщо дійсно таки Ілон Маск зможе зробити безкоштовний 5 чи 4G інтернет по всій Україні, то ось ці хвилі допомагатимуть нам точно потрапляти на те місце, куди нам потрібно, а не губитися. Наступний цікавий факт про виявлення темної енергії. Працюючи над... Загальні теорії хвиль. Так, так. Ейнштейн сформулював рівень гравітаційного поля. Вони пояснюють поведінку простору часу під впливом матерії. При розрахунках виявляється, що простір-час повинен стикатися під дією гравітації. Однак в той же час вважалося, що Всесвіт статичний. Намагаючись навести лад у формулах, Ейнштейн та його співавтор Гільберт ввели космічну константу, яка приводила рішення до статичного вигляду. У більшості випадків космічна константа була настільки мала, що нею простіше було знехтувати. Однак в масштабі Всесвіту вона виявлялася важливою частиною рівня, така собі непостійна константа. Що ж таке темна енергія, точно невідомо, але вона рівномірно заповнює Всесвіт і відповідає за його прискорене розширення. Це змінює
змінило впевненість вчених в тому, що Всесвіт завжди буде розширюватися, і чим далі, тим швидше. Відкриття червоних гейзерів. Виявляється, друзі, гейзери є не тільки на нашій землі. В 16-му році вчені з університету Токіо з'ясували, чому деякі галактики поводять себе не так, як очікується, в них не утворюються зірки. Як виявилось, це відбувається через те, що надмасивні чорні діри в центрі галактик викидають конічні пучки газу – червоні гейзери. Вони розігрівають газ, роблячи його занадто гарячим для конденсації. Цей процес відкрили раніше за гейзери, але механізм його утворення не був зрозумілим. Існування цих гейзерів допомагає розібратися в механізмах еволюції Всесвіту. У таких галактиках нові зірки будуть з'являтися після того, як всі інші галактики згаснуть. Тут доречніше навіть брати слово не еволюція, а просто створення нових галактик. Тому що Всесвіт, він настільки безмежний, що одні галактики згасають, а от ці червоні гейзери з'являються на їх місці. Угу. Ну і ще цікавий факт про існування води на Марсі. Раніше вважалося, що через кліматичні умови вода на Марсі не може залишатися в рідкому стані. Вперше сліди води на фотографіях Марса від НАСА у 2012 році побачив один астроном. Пізніше рідке озеро під товщею льоду виявили італійські дослідники за допомогою своїх радарів. І місія проходила у 2012-му з 12 по 15 роки. Радар встановив яскравість досліджуваного об'єкта, ідентифікувавши його як воду. Виявлення рідини на Марсі вплинуло на уявлення про можливу колонізацію червоної планети. Ось так, ось такі цікаві факти про те, що вода все ж говорить, що ніби є на Марсі, про червоні гейзери вам розповіли, про темну енергію, яка існує, також про відкриття гравітаційних сил, дослідження на Марсі було, а також про чорну діру. Ось такі цікаві факти. Я думаю, що особливо для людей, які полюбляють досліджувати світ, астрономію науку, і так далі. Науку, всілякі дослідження. Так. Так, то вам, я думаю, це було дуже-дуже цікаво. Святкуй взимку разом з голосом надії.